Вона схожа на коноплі, а її пилок вважається найсильнішим алергеном серед рослин – амброзія. І саме на початку серпня через її пиління розпочинаються найважчі тижні для алергіків. Серед них і батько Наталії. Треба з цим якось боротися в масштабах країни, я би сказала. Тому що він задихається, йому погано. Я просто можу уявити емоції людини, яка має сидіти вдома, все зачиняти, використовувати вологі ганчірки. Алергія дається в знаки і Дмитру. Нежить, да. Першення в горлі, ну і слізоточивість. Це сезонне явище, яке із года в год повторюється в один і той же момент. Саме такі симптоми і свідчать про алергію. Нежить, чхання, сльозотеча, задуха. Фахівці радять відразу звернутися до медиків, також дотримуватися дієти і не вживати продукти, які є збудниками, а саме мед, горіхи, насіння, олію. Особливо, коли сезон амброзії, не слід їсти огірки та кабачки. Також у серпні алергікам не варто споживати кавуни, дині, селеру і усі спеції, які зростають у ґрунті, наприклад, гірчицю. Якщо ж не дотримуватися простих правил, лікарі наголошують, наслідки можуть бути летальними. Бо порушення дієти може давати нам все дуже важкі побічні дії, і у нас є випадок, коли це закінчилось дуже погано. Крім дієти, ніколи не відчиняти окна, бо самий високий рівень триптази в сиворотці крові і самий високий рівень концентрації пилку в повітрі – це від 6 до 9 ранку. Крім цього, з недугою борються не тільки лікарі, а й екологи та фахівці Дніпра. Щорічно косять амброзію, а ще оприскують рослину екологічно чистою речовиною. Після вона перестає цвісти, а її коріння завмирає у рості. Обробка амброзії тривала місяць тому, відповідно, сходи зав'яли, повторної обробки вона не потребує. Такі самі процедури були виконані і на всіх інших локаціях. Після обробки амброзія не створює небезпеку, тобто вона не буде цвісти, вона не буде плодоносити. Амброзія полинолиста через 2-3 роки вона не буде фактично присутня в такій масовій кількості, яка була присутня до проведення робіт. Препарат, який використовують для боротьби з амброзією, природній, тому небезпеки для людей, тварин та інших рослин не несе, зазначають екологи. Насіння амброзії, воно має здатність розповсюджуватись, відноситись вітром на площу радіусом понад 10 кілометрів. Протягом цього сезону у нас обстежено локацій площею понад 60 гектарів і здійснено обробку 37 локацій. Це в нас понад і відповідно площа понад 139 тисяч квадратних метрів. Нині ж на вулицях міста амброзії стало на 60% менше, ніж було до обробки, кажуть у міськраді. Та наголошують, наступного року працюватимуть і на інших локаціях Дніпра. Альбіна Гриненко, Оксана Ващенко, Андрій Ковбаса, Open News, телеканал «Відкритий».